Правда, дрова ці ваші, вони обработані, оці, що Вітя лестницю крутив, вогнебіозащитою. І вони дуже туго розгораються. Не хочуть горіти, вони димлять. Значить, система розжига яка? Бачите, одне лежить отак наіскосок поліна. Потім накладуєте такі тоненькі, треба наколоти, щоб у вас були десь в ящику завжди заготовлені. Сосна наколота, отака тоненька. Накололи. Сюди бумажку під низ, ну типа навхрест положили, одне товще так лежить, друге наіскосочок, чик-чик-чик. Бумажку клац, туди під низ підпалили. І не сидим, не ждем, бо в грубі завжди стоїть опор. Його треба вигнати. Значить, що робимо? Запалили, ви побачили, що воно потягнуло туди. Ви ці дверцята прикриваєте і відкриваєте піддувайло. І зразу пішла тяга, якщо почуєте на телефоні, як гуде. Загуділа. Для економії потім, коли вона трошки прогрілася, оцю задвижку до половини можна задвинути. Зараз до половини, не повністю. Це для економії палива. Так? І потім оця задвижка, коли розпалюєте, вона відкрита. Це прямий хід іде зверху. Коли вже розгорілось, протягнуло, можна її закрити. Тут отак усе виглядає у нас. Зараз покажу з вулиці. Звідсіля навіть не видно. Навіть.